Українська сторона завершила розведення в Золотому Луганської області. Ще протягом місяця проводитимуть демонтаж позицій та споруд, на яких знаходилися військовослужбовці ООС. Представники ж місії ОБСЄ мають за цей час підготувати доповіді про відведення. Наразі вони за допомогою безпілотників перевіряють, чи відвів сили противник. За даними розвідки, російське командування продовжує посилювати окупаційні війська. Під виглядом підготовки до масштабних спільних навчань противник перекидає до лінії зіткнення танки та артилерійські установки «Гвоздика» і не припиняє гатити. З початку доби вже зафіксовано 2 обстріли як на Луганському, так і на Донецькому напрямках. На Луганському напрямку за 12:30 ночі противник понад півгодини з боку населеного пункту Лозове з ручних протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах підрозділів Об'єднаних сил, обладнаних неподалік Луганського. На Донецькому напрямку о 10:30 окупанти зі станкового протитанкового гранатомету обстріляли наші позиції в районі Новогнатівки.